Так, всім привіт. Сьогодні в мене спільне тренування. Я приїхав в клуб ArmGo в місті Львові до Олексія Яцька. Пішли. Так, всім привіт. Зараз ми знаходимося в клубі ArmGo. Приїхав до Льоші Яцька. Льоша, привіт. Ради знайомству. Що ж, давай покажеш нам свою тренування, як підготуєшся, як порозминаєшся. Давай. Першу пару будемо робити відтяг з розвинулянка. Виділяємо нас так. Тільки ставимо на край полушки, підстрілюємо і стягуємо до себе вікут, згинаючи кисть. Тобто бік не тиснемо, а стягнути тільки на себе далі. А підходять скільки тепер зазвичай робиш? Робочі підходять зазвичай близько двох походу. То все до того все розуміється, не? Так, просто розмолочок може бути багато. Я можу починати з 10 кілограмів і там, якщо в мене робочі, то 5 кілограмів. А тепер питання для тих, хто дивиться армреслінг, хто там займається. Яка вага найбільше тебе? Рекорд. Працюю, там 50, здається, з тіла на обличчя кілограмів. Це на право чи на лів? На право, на лів маєш. Це багато. Тому ти можеш тягнути на такий вниз проволоку, просто стягуєш її. А можна і стягувати більше до себе. Тобто, як наче вверх, де зверху на правому зусилля. Це більш статне движення, ти будеш себе не додався зразу, що воно якось зверху, так? Якось дивись, якщо в рамбіці використовувати, тягнеш сюди, ти суперно крізь вибиваєш. І ти звідси можеш, то що піде крил, ти там отрісти, так само можна. Ти ще їх затягуєш крізь суперно, ти можеш його вверх брати. Зараз ми закінчили зробити відтяг. Зараз те, що нам покаже свою другу праву, тому в принципі робити. Так, право називаю її натяжкою. Основні його поміняється у нас це плечо-лучова і лакерчу біцепса. Зараз перше зробиш, а мені покажеш, бо я ще тут взагалі ніколи не буду. По моїй думці, це якась базова вправа для розвинення сил для боротьби верхом або всіх варіацій боротьби верхом. Виконую її в такому чині. Ставлю її максимально повище, опускаю вниз. Само собою покривається, опускаю нижче правилі. Коли будуть ваги більше, то я буду опускати до правилі. Ну і добре, що я зрекло, що можна слідкувати за своїм правилом. Кожен підход включається більше рукою, так? Так, поки що це сверхвиночні підходи. Добре, тепер теж питання. Тут яка вага максимальна тебе досягала, якщо пам'ятаєш? Так само 50 кілограмів, вона так знає, піду і 50. Але повністю теж зі сходу, так? Так. Голову до правої. А вуглі чи ти не робив, наприклад? А, не сильно, кашу, 50-60. 60 кілограмів, так? 50 на 10, можна. А яка твоя власна вага? 70-80. А в категорії виступаєш? 75. Тобто при 75 і 60? Так. Досить непогано не виступати. Було нового літа, тоді цвяхи. Тоді подготувався на що ще? Третя вправа у нас – це пронація. Пронація ізольована, тобто євро покладена на ногу, ногу на стіл, можна класти євро на ногу, або що точніше. І виконується звичайна пронація.
Роблять цією ручкою, тому що, наприклад, коли багато більше йдуть, то лямки сильно тисне на кісточки і потім болять. Руки. Так, що ж, тренувачка наша вже добігла до кінця, було дуже цікаво. Льоша дуже сильний хлопець. От. Непривично для мене особисто тим займатися. Тепер хочу задати пару питань до тебе. Дивись, кому стандартне питання, скільки ти вже часу займаєшся? Зимою 2009. То ти ще в школі починав? Так, прийшов до нас на класі. До нас на класі. Ти зразу на спорт прийшов, чи спочатку просто качали ще всі? Щоб підкачатися? Щось півроку зразу тут бачу. Просто підкачатися. Потім з'явився хлопець, який на курок був легше на мене. Ти собі так подумав, а ніфіга, як тут так треба, так? От що от мені, як розказували хлопці, от ти бувало тільки на зімався під'їзд. От так, так було. От така мотивація в тебе була, так? Бувало під'їзд, на балконі зимою. Я знаю, тобі ще були нічні тренуванки. Так. Там ти досить навіть серйозні віса для себе підняв, там час, два часа ночі, так? Ну, так, щоб воно це було, що час, два часа ночі, це не було, це просто рахуй зимою було і темніло раніше, насправді. Ага. Але зимою це було там 9-10-11 років. Ровно, так. Тобто, а скільки ти займався? Був якийсь певний термін чи час, період? У мене тренування було, я спочатку ходив в зал, просто в зал ходив. Потім пішов в зал Львівська Левра, у нас є. Вже не я позаймався, десь півроку набагав. Потім, після того, почав вдома вже займатися. І вже в університеті, десь на другому курсі, я почав тренуватися з іранським шахтовком, в тренера по ліфтингу. Батько Замоклевич. Ти ж там ти будеш теж все? Так. Не скажу, що я фанат там, але було цікаво. Тобто я займався, може, не ліфтингу, а з іранським шахтовком, і в нього це було десь два рази в тиждень. Раз тиждень вдома займався і раз тиждень їздив боротися. Тобто штрехи мали тиждень роботи. Я знаю, що ти в армрестингу досить відома особистість, особливо у Львові. От ось, от на твою думку, п'ятірка з самих-самих таких серйозних армій у Львові. У Львові? У Львові. От іменно у Львові. От для тебе, хто проти вважаєш? Серйозних в плані? Топ-абсолютки? Так. От самі-самі, хто для тебе? Не в твоїй категорії там 100 плюс. Ні, ну то абсолютно. Що? Отак, отак. Ну, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, дивись. Думати сильно не будемо. Будемо йти, наприклад, по результатам абсолютно всього року. Володимир Войницький, в принципі, напевно, що він сильніше зараз буває. Так він на хто? Так, він хто. А далі вже між собою можуть за другий міг собратися доволі багато людей. Це Сердюк, якщо він буде, ну, якщо він тренується нормально, якщо не тренується, він сильний, але, наприклад, там може поратися. Батожня, Томощук. Зараз Плахта наче займається, великий став не скидає. Ну, не знаю, якісь Гавровські, можливо, з Сердячків. Крім того, я знаю, ти ще вчишся на фізику. Тобто, крім того, що спорту, ти ще, скажімо так, башковитий пацан. Як тобі виходить? Тренувальні, навчання, дівчина, стосунки? Ну, як? На навчання так менше часу виділяється, а більше часу. То дати таке вас пацан. Так, так. Це так, важко на сесії. Диви, я знаю, що тут ти так само маєш команду. Ви їздите, виступаєте, ти тренуєш тут людей. Так, але це трохи важко так назвати команду, тому що хоч щоб стабільну команду не справилися. Не назбирали. Ну, з'являється хлопці, там одні займаються, потім забувають, потім знову займаються. Деякі позаймалися, забули, деякі тільки почали займатися, але підозріш теж забіють. Нормально? Які плануєш в майбутньому що так? Є якісь підготовки? Цілі якісь тебе? Планувати по Уклаву, по Україні підготуватися в жовтні. Ну, а там літо у нас якісь там змагання лево-рол буде, можливо, лево буде. Напевно, що підуть виступи, але готуватися скрайно не буде. Яка саме ціна на тебе?
чемпионата света. Чемпионата света. А сейчас скажи, ты 5 месяцев занимал? Третий месяц. И это ты договорился с системой? Да, это было. То есть это рахуется по юнору? Да. Все, бігом я тренировка сьогодні по армреслингу. Дуже дякую Льоші за проведений час зі мною. Не забувайте підписатися до мене на канал, долучайтеся до нас в групу ВКонтакті. Далі буде цікавіше.